Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект. Працює Віктор Терещук. У Рівному поліцейські затримали грабіжника, який намагався заплутати слідство переодяганням. Напередодні в день 31-річний чоловік поцупив сумку з грошима у 64-річної продавчині на ринку та втік. Свідки події відразу ж викликали поліцію та вказали на будинок по вулиці Небесної Сотні, куди забіг зловмисник. Оперативники розшукали фігуранта в одній із квартир. Як з'ясувалося, аби його не впізнали, чоловік встиг обмінятися одягом зі своїм знайомим, а частину викрадених грошей сховав у шкарпетки. Викрадену сумку поліцейські також знайшли, а рівнянина, який нещодавно звільнився з в'язниці, затримали. Тепер за грабіж в умовах воєнного стану йому загрожує новий термін. На Березнівщині поліцейські викрили 3 наркоторговців, у яких вилучили партію канабісу та понад 3,5 мільйони гривень. Жителі сіл Орлівка та Городище продавали наркотики як з рук у руки, так і через поштові відділення. Під час обшуків у фігурантів знайшли понад 10 кілограмів заборонених речовин, які вони ховали у скляних банках, які закопували у землю. Наразі 2 учасникам схеми вже повідомили про підозру. Щодо 3-го питання нині вирішується. За незаконний збут наркотиків у великих розмірах затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Рівному судитимуть 38-річну жінку за повторний збут психотропів. Слідчі поліції завершили досудове розслідування та скерували матеріали справи до суду. Раніше жінку вже затримували за аналогічні злочини, а також за незаконне поводження зі зброєю. Ці справи наразі також перебувають на розгляді у суді. За черговий епізод торгівлі наркотиками рівнянці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Хмельниччині жінка віддала шахраям понад 130 тисяч гривень, намагаючись врятувати свій банківський рахунок. Попри щоденні попередження поліції, 62-річна жителька Дунаєвецької громади повірила вже звичній схемі з телефонним дзвінком. Сценарій незмінний. Невідомі представилися працівниками банку та налякали жінку несанкціонованим доступом до її грошей. Аби нібито захистити заощадження, їй запропонували терміново переказати їх на резервний рахунок. Потерпіла власноруч відправила аферистам усю суму і лише згодом зрозуміла, що її ошукали. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження і вкотре закликає: не виконуйте жодних банківських операцій за вказівками по телефону. Справжні банкіри ніколи не просять переказувати гроші на сторонні рахунки. На дорогах Хмельниччини триває активний ремонт. Цього тижня дорожники працюють на трасі Житомир-Чернівці у межах села Смотрич. Латають вибоїни і укладають новий асфальт. Оновлюють покриття і на інших автошляхах області. Зокрема, суцільні ділянки ремонтують на трасі Городище-Рівне-Старокостянтинів, а на західному під'їзді до Хмельницького ліквідовують аварійну ямковість. Рух транспорту на цих відрізках не перекривали, проте водіїв закликають бути уважними, звертати увагу на тимчасові знаки та знижувати швидкість поблизу спецтехніки. Мешканці Рівненщини та Хмельниччини із вразливих категорій отримують фінансову підтримку від держави. Вже в квітні одноразову доплату у 1500 гривень нарахують пенсіонерам, людям з інвалідністю, малозабезпеченим та багатодітним родинам, а також переселенцям. За словами прем'єр-міністерки України Юлії Свериденко, урядова програма спрямована саме на тих громадян, яким найбільше потрібна допомога з огляду на рівень їхніх доходів. Кошти будуть нараховані автоматично разом із основними соціальними виплатами або пенсіями. Жодних додаткових заяв чи звернень подавати не потрібно. Гроші надійдуть на банківські рахунки або через Укрпошту. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.